26 листопада у Львові архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, освятив новозбудований храм для Римо-католицької парафії Христа Царя Всесвіту. Згідно з традицією, на початку урочистості будівничий храм вручив митрополиту ключі. Відбулося символічне відмикання дверей і молитва на порозі нової святині. Урочисто святу месу з обрядом консекрації разом із отцем архієпископом служили також єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава, єпископ-помічник Харківського, Запорізької дієцезії Ян Собіло та священники Львівського і сусідніх деканатів. Проповідь виголосив єпископ Ян Собіло. Він наголосив, що храм є дуже важливим місцем у житті кожного віруючого, бо з святиною пов'язані усі важливі для нас таїнства, починаючи із хрещення, що тому, що у храмі є можливість зустрічі із Христом, який єднається з людиною у причасті, приходить під виглядом невеликого шматка білого хліба. Після проповіді відбулося закладання у вівтар храму реліквій блаженного Якова Стрепи, головного покровителя Львівської архідіецезії. Вівтар та стіни храму було означено освяченим єлеєм і окаджено. Після запалення свічок на вівтарі, вогонь для яких із рук митрополита прийняв настоятель храму, на знак завершення обряду консекрації увімкнули освітлення. На спільну молитву та першу відпустову святу месу до храму Христа Царя Всесвіту прибули численні групи вірян з України та Польщі, богопосвячені особи, а також представники Львівської обласної військової адміністрації, представники Генерального консульства Речі Посполитої у Львові. Новоосвячений храм є частиною екуменічного центру милосердя блаженної Бернардини Яблонської. Святий Альберт Хмельовський колись сказав, що треба бути добрим як хліб, і дуже символічно, що екуменічний центр милосердя, яким опікуються духовні дочки святого Альберта Хмельовського, розташований по вулиці Хлібній, поруч із одним із найбільших львівських хлібзаводів.